Итак, начинаем турметы наших телят. Даємо кожному 5-5,5 літрів, хто скільки п'є. Я так роблю, надіваю ці металеві, от такого плану, як тут, то це 5,5. А якщо надіваю, то 5. А це в нас одне старше. Коротко розкажу про цей апарат. Це пастеризатор, який нагріває молоко до 65 градусів. Держе десь минут 40. Вбиваються всі бактерії. І потім охлаждає до 40. Набирається він рано при дойці, набрався і охлаждає до 11 градусів, і цілий день він держить 11 градусів, щоб молоко не скисло. Коли вже время приходить ближче до роздачі, то є десь 4-5 часов, він автоматично сам починає гріти, пастеризує і охлаждає і жде. Тобто в 5 часов вже готовий він. У нас тут 12 телят на лінії. Це вже старші телята. Ці телята п'ють молоко до 2 місяців. Після 2 місяців переводяться на воду. А телички ці, що тільки родилися, то вони там в другому місці, ну. В следующому відео я покажу, як ми годуємо з бутилок, як переводимо. Телички остаються, а бички, які родяться, приїжджає фермер другий, який держить на м'ясо, вигодовує. І він їх забирає. Телички стоять там до 3-4 днів. П'ють там з бутилок. Ми кормимо, а потім чимо з мисочки. Як починають пити з мисочки, переводимо сюди, щоб вже пили з відер. Ну, в общем, отак. Всередині він, ми його миємо, підключаємо, він сам все робить, сам миється. Ну, по поводу нього можна зробити буде окремий ролик повністю, розказати, як він функціклірує. Ну, в общем, отак. А якщо вже після 2 місяців, то у нас тут телята, сіно, гранули, вода. Постояли трошки, привикли, що вже не п'ють молока, на вулицю. Отак виглядає зібрана лінія, пластикові перестінки встановлені. А так виглядає розібрана лінія, тобто пустота, що можна було заїхати тракторцем, почистити. Такі канави спеціальні зроблені в цьому, для того, щоб ці пластикові перегородки вставити в кожній. Кормушка для сіна. Ну, от так от. Вони тут стоять. Ось вони ці перегородки пластикові. Вони доволі такі легенькі, але прочні. Ну, такого плана телятничок у нас. А тут 2 бокса по 6, там і там, поки в нас тільки 6. А тут у нас таке приміщення, тут ми
миємо. То, що грязне, що роги запікати, всякі спреї, медицини, всяко можливо. Бойлер воду гріємо. Зимою ми ці двері закриваємо, включаємо вентилятор, щоб тепло було. Ну, зима – це, звісно, окрема тема. Тут зимою все зовсім по-другому. Ну, в общем, так.